В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. У другому турі президентських перегонів, за інформацією Центру виборчкому, перемагає Володимир Зеленський. Скільки виборців проголосували за нього, скільки за Петра Порошенка, знає наш кореспондент Катерина Сривкова. Вона з нами на прямому зв'язку з ЦВК. Катю, тобі слово. Доброго ранку, Олю. У ЦВК інформація оновлюється щохвилини. На даний момент опрацьовано вже понад 92% протоколів. Володимир Зеленський лідирує із результатом понад 73%. Петро Порошенко набрав 24,5% і майже 2,5% бюлетенів визнали недійсними. Згідно з інформацією ЦВК, Володимир Зеленський став лідером в усіх областях України, окрім Львівської. Там проголосували за чинного президента. І остаточна явка виборів по Україні склала 62%. Це така ж сама, як і у першому турі. Катю, а що відомо про порушення під час голосування? Скільки їх було та які саме? Ніч після виборів пройшла спокійно. З приводу порушень, за минулий день їх надійшло понад 1000. Власне, надійшло понад 1000 повідомлень про порушення. Але таких, які могли б суттєво вплинути на хід виборчого процесу, серед них не зафіксували. Крім того, зафіксували ще 20 повідомлень про замінування. Жодне з них не підтвердилося. А усі порушення стосувалися переважно незаконної агітації та фотографування бюлетенів. А перший брифінг у ЦВК пройде вже о 10 ранку, тож оновленою інформацією я зможу з вами поділитися у випуску опівдні. Олю. Дякую тобі, Катю. Останні дані з ЦВК повідомила наш кореспондент Катерина Сривкова. Після оголошення результатів екзитполів чинний президент України Петро Порошенко заявив, що вибори відбулися чесно та прозоро. І хоча за місяць він покинув офіс глави держави, з політики не піде. Також Порошенко заявив, що готовий допомагати опонентові в перехідний період. А Володимир Зеленський подякував усім виборцям, своїй родині та команді за підтримку. Дякую усім українцям, які мене підтримали. Дякую усім українцям, які зробили інший вибір. Дякую усім. Дякую усім українцям, де ви зараз не знаходились. Я обіцяю, що ніколи не підведу вас. Я піду з офісу. Але хочу твердо наголосити, я не йду з політики. Бо наша команда має захистити ті здобутки, які ми з вами спільно з українським народом вибороли. Захистити європейську і євроатлантичну стратегію. Ті принципи, ті цілі, ті очевидні, абсолютно рубежі, на яких ми вийшли за цих 5 років. Очільники західних країн вже вітають Володимира Зеленського з перемогою, а український народ – з демократичними виборами. Свої вітання висловили президенти США, Франції та Польщі Дональд Трамп, Еммануель Макрон та Анджей Дуда. До поздоровлень також приєдналися голова Європейської ради Дональд Туск і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Вони вкотре запевнили, Україна – важливий стратегічний партнер Заходу. Спецпредставник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер подякував Петрові Порошенку за мужність та відданість демократії. Американський дипломат зазначив, потрібна неабияка хоробрість, щоб повести за собою державу в надзвичайно тяжкі часи. Волкер похвалив чинного президента за прийняття волі українського народу. В регіонах триває підрахунок голосів та опрацювання протоколів. Окружні виборчі комісії усю ніч приймали папери від дільничих комісій. Як все відбувалось, розкажуть мої колеги. З Богом! Перший на комп'ютер, серверну, зачитую. Протокол дільничної виборчої комісії спеціальної, номер 260-948. 83-я окружна виборча комісія з центром в Івано-Франківську розпочинає свою роботу опівночі. Хоча перші протоколи з результатами волевиявлення сюди почали звозити ще о 10-й вечора. Представники дільниці кажуть, із підрахунком голосів впоралися швидше, ніж у першому турі. Швидко було. Ми приїхали 12-та година, нікого перед нами не було, пару хвилин і ми здали. А сьогодні ми приїхали, подивилися, що така черга. Ну, чекаємо, сказали, що будуть оперативно швидко чекати. Попри велику кількість виборців від 1000 і більше, оперативно впоралися з підрахунком і звичайні ДВК. Допоміг досвід першого туру, розповідають працівники. А ще істотне зменшення розміру виборчого листка. Бюлетень 80 сантиметрів і бюлетень такий.
У 904-й ДВК сподіваються, протоколи здадуть з першої спроби, бо в першому турі через помилки довелось переробляти. Ми вже провірили все повністю, то нам вже видав цей комп'ютер, що на все добре. Ми собі самі провірили, так що думаю, що в нас пройде тепер. Ажіотаж і у 84-й окружній комісії, яка охоплює три райони області та частину Івано-Франківська. Люди в черзі по кілька годин. Ми приїхали в 12-й вже 170-й, 172-й, 173-й, бо в нас дві дільни. Засідає ОВК в окремій залі. Представників дільничних комісій викликають по одному. Інші терпляче чекають в коридорі. Душно, важко. Це повинно бути скоресенько зроблено, а не мучити скільки людей. В ОВК виправдовуються, квапляться як можуть. На одну дільницю витрачають не більше 2-3 хвилин. Майже кожну п'яту повертають. В протоколах, що порівняно з першим туром, вони повторяються абсолютно в другому турі. Оскільки комісії були сформовані 50-50 від обох кандидатів. Один з кандидатів зараз менш досвідченіший, можливо, з меншим штатом. Тому ми бачимо, що багато протоколів ми завертаємо для уточнення. Та попри це, прийом протоколів та підрахунок голосів ОВК планують завершити вже до 10-ї ранку. Олена Кагал, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Другий тур виборів у Черкасах минув без суттєвих порушень. Щоправда, на момент закриття дільниць поліція нарахувала 31 заяву про порушення виборчого законодавства. Але на результати вони істотно не вплинуть, пояснили у комітеті виборців. Пані Тетяна прийшла на виборчу дільницю зі своєю домашньою улюбленицею – кішкою Багірою. Встигла проголосувати за кілька хвилин до закриття. Зізнається, про свій громадянський обов'язок згадала лише ввечері, коли дивилася по телевізору політичну програму. Як-то так навіяло, що прийшла проголосувати. Ми вместе голосуємо, да, Багірочка? Загалом виборців від самого ранку на дільниці було чимало, розповідає голова комісії. Правом волевиявлення тут скористалися трохи більше половини від офіційно зареєстрованих. Голова дільничої комісії Антон Жаров запевняє, під час першого туру люди були значно активнішими. Динаміка активності була трішки нижча, ніж при першому турі голосування. Системних порушень не було зафіксовано. Були маленькі якісь незгоди між виборцями, але все добре. Під час першого туру на момент закриття цієї дільниці тут ще були виборці. У другому о 8-й годині в кабінках порожньо. Всі дільниці по області зачинилися вчасно і без порушень. Ледве замикаються двері, члени ДВК одразу стикаються із проблемою. Потрібно погасити залишок чистих бюлетенів. А спеціальним обладнанням окружкоми не забезпечили. Не забезпечили. Навіть одну пару ножиць не дали. А хто має за це відповідати? Проблеми і порушення на дільничих комісіях під час голосування були, кажуть в обласному осередку комітету виборців. Але вони незначні і на остаточні результати виборів не вплинуть. Ці вибори вже точно війдуть в історію як одні з найспокійніших, найчесніших, найпрозоріших. Дійсно, як представник КВУ, я реально не можу згадати от настільки спокійні і прозорі демократичні вибори. Ближче до 2 години ночі ДВК почали звозити протоколи до окружкомів. За прогнозами КВУ, остаточні результати волевиявлення ОВК зможуть оголосити вже в найближчі півтори доби. Анна Колесник, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Українці за кордоном були активнішими в другому турі перегонів. На багатьох дільницях, порівняно із першим, активність зросла майже в половину. Загалом віддати свій голос за майбутнього очільника держави українці змогли в 72 країнах світу. Для цього сформували 101 виборчу дільницю. Як голосували? Далі в сюжеті. Це виборці перед посольством України у Празі. Тут, а також у Римі, Варшаві, наші співвітчизники вишикувалися в черги ще до відкриття виборчих дільниць. Українців в Польщі, які були надактивними в першому турі, не підвели й у другому. До обіду від амбасади на цілий квартал простяглася вервечка людей. Кажуть, прийшли з надією на позитивні зміни. Мені здається, що ті люди, які переживають за кордоном, вони трішки інакше сприймають якраз ці вибори. Наше бачення більш оптимістичне. Ми очікуємо більшому, тому що ми знаємо, що може бути краще, і ми бачимо, як це є краще. Натомість майже не було черг у Берліні, хоча й виборців зареєструвалося більше. Дипломати врахували досвід минулого туру і попередили людей, коли краще прийти, щоб довго не чекати. Після першого туру і на медіаресурсах посольства, на Фейсбуці посольства була інформація про те, що запрошуємо
приходити на голосування, починаючи з 8-ї годинки, з моменту відкриття дільниці. Без затримок і черг голосували і у Брюсселі. На дільниці встановили додатковий комп'ютер, щоб оперативніше перевіряти виборчі списки. В другому турі на 63 виборця більше. Якщо в першому турі було 2293 виборця по списку, то зараз 2356. Хтось занепокоєний, хтось радісний, дехто як на свято у вишиванці. Для нас такий день відіграє велику роль, адже вирішується подальша доля країни. Дільниця в Брюсселі працює одразу на дві країни – Бельгію та Люксембург. Тож знайшлися і такі, хто не полінувався проїхати десятки, а то й сотні кілометрів, щоб віддати свій голос. А в Лондоні цього разу виборчу дільницю патрулювали поліцейські. Скотланд-Ярд занепокоєний через інцидент, який стався минулої суботи, коли автівку посла кілька разів машиною протаранив психічно хворий. Утім, все минуло спокійно. Нас зареєструвалось 2847. Це найбільша кількість виборців, які були зареєстровані за всю історію Великої Британії. Минулося без черг, але люди йшли постійно. Багато українців прийшли після церковних служб із посвяченою вербою. Ольга Жидецька, Тетяна Лугунова, Олена Абрамович, Світлана Чернецька. Новини телеканал «Інтер». Українські військові, попри небезпеку обстрілів, прийшли на виборчі дільниці і показали майже 100% активність. Про те, як голосувала прифронтова Авдіївка та бійці з передової, Ірина Баглай розповість. Починаємо процес голосування. 8 годин. Зараз. Секунда в секунду спецдільниця в Авдіївці відкрилась із армійською точністю і одразу почалося голосування. Бійці не стримують радості. Завдяки виборам тут, на дільниці, змогли зустрітися побратими, які не бачилися тривалий час, хоча і служать в одному підрозділі. 3 місяці не бачили. А чого не бачили? Ну, позиція різна, і тому ми не пересікаємося. Ось так невеликими групами бійці приїжджають з передової, перевіряють себе у списках, потім заходять на спецдільницю і голосують. Намагаються зробити це до обіду. Саме до цього часу тут працює на цій ділянці, працює ОБСЄ. Тож можна сподіватися, що бойовики не зірвуть голосування своїми обстрілами. О 8 до 12 вони їздять по тій стороні, тому ворог не працює в ці години. Поки одні голосують, інші тримають оборону. Заспокоюють нас піхотинці. Звісно, залишаються люди, наряди, які несуть службу. Потім міняємося і також сюди інші приїжджають. Без примусу військові демонструють найвищу по Україні майже 100% явку. Перший раз голосую, але вже в АТО третя ротація. Нужен же ж головнокомандувач, який буде управляти Україною. Одночасно із військовими президента обирали жителі прифронтової Авдіївки. На дільницю йшли сім'ями. Не так для нас, як для них. Ради них ми прийшли. Чому? А тому, що потім було мучительно больно, коли вони спросять, па, що ти не зробив свій вибір? За себе і за нас. От я розкажу, синок, я його зробив. Вопрос в тому, правильний ли він був. Время покаже. Ну, по крайній мірі, мені не стидно мого глаза бути з вами. Голосують у школі в Старій Авдіївці. Жителі добре пам'ятають, як у 17-му тут кілька тижнів беззупинно рвалися снаряди. З цієї сторони школа дивиться на передову. Там попрямі вже позиції бойовиків. І тут не побачиш жодного відкритого вікна. Коли в 15-му році розривні кулі побили все скло, тут Червоний Хрест встановив сендвіч-панелі. У разі обстрілу директор школи вестиме виборців туди, де раніше ховала учнів. Ну, вже, скажімо так, протягом 5 років, то ми вже готові. Є, скажімо так, такі приміщення, де нема вікон. Голосування у цьому районі, який розташований фактично на лінії вогню, це випробування для членів виїзної комісії. Напруження на передовій підтверджують і мирні жителі. Та все ж тих, хто прийшов обрати своє майбутнє, ані постріли, ані вибухи не злякали. Ірина Баглай, Богдан Савруцький, Віталій Юденко із Авдіївки, телеканал «Інтер». За останню добу на сході одного українського військовослужбовця поранено внаслідок ворожого обстрілу. Бойовики двічі відкривали вогонь по позиціях армійців. Зокрема, атакували з автоматичних станкових гранатометів, автоматичної стрілецької та снайперської зброї поблизу Катеринівки. На ворожу провокацію українські військові гідно відповіли, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Одного бойовика знищено, 3 поранено. Північна Македонія теж напередодні обирала президента. У першому турі лідирує Стево Пендаровський, який виступає за інтеграцію з ЄС і НАТО. Його найближча конкурентка – опозиціонерка Гордана Сіляновська-Давкова, представниця македонських націоналістів. Обіцяла переглянути угоду з Грецією про перейменування країни. Другий тур виборів у Македонії відбудеться 5 травня.
Жертв терактів на Шрі-Ланці вже 290 осіб. Нагадаю, в день католицького Великодня на острові прогреміли 8 вибухів. Об'єктами атаки стали церкви, а також п'ятизіркові столичні готелі. У влаштуванні теракту підозрюють терористів-смертників із радикального мусульманського об'єднання. Наразі поліція опитує 8 затриманих. Шрі-Ланці висловлюють співчуття з усього світу. На знак жалоби за загиблими на Ейфелевій вежі вимкнули вогні. Щонайменше 14 людей загинули внаслідок суву ґрунту в Колумбії. 5 постраждалих у лікарні. Трагедія сталася в департаменті Каука на заході країни. Причиною стали сильні зливи. Тонни землі поховали під собою кілька будинків і заблокували рух на частині панамериканського шосе, яке з'єднує Колумбію з Еквадором. На місці працюють рятувальники, їм на допомогу спорядили військових. У Німеччині традиційною розвагою відзначили Великдень. В екологічному парку Шорфхайде, що неподалік Берліна, дітлахи шукали золоті яйця. За легендою, їх тут щороку ховає пасхальний заяць. Загалом яєць 30. Ті відвідувачі, кому вдалося знайти великодні гостинці, одержали подарунки – солодощі, іграшки чи квитки на концерти. Задоволені і маленькі, і дорослі, адже це чудова нагода весело провести час на природі. Ми щороку приходимо сюди шукати яйця та солодощі, бо тут дуже красиво та від нашого дому недалеко. Тут завжди прекрасна атмосфера, це чудова нагода для дітей виплеснути емоції. Космічний корабель, розроблений компанією Ілона Маска на замовлення НАСА, вибухнув під час випробувань. Аварія сталася на тестовому майданчику у Флориді. Компанія SpaceX проводила серію випробувань двигунів корабля. Перші тести були успішні, однак на фінальному етапі виник збій, який призвів до майже повного знищення корабля. Унаслідок інциденту ніхто не постраждав. Наразі НАСА і SpaceX досліджують причини аварії. Незрячий японець встановив світовий рекорд. 52-річний Мацухіро Івамото на вітрильнику перетнув Тихий океан. У подорож на 14 тисяч кілометрів він вирушив ще у лютому з Каліфорнії і ось пришвартувався у Фукусімі. У мандрівці відчайдуха супроводжував штурман, який підказував йому напрямок вітру. Тихий океан підкорився японцеві з другої спроби. 6 років тому він під час першої подорожі його човен найгочовий налетів на кита і затонув. Таким видався ранок понеділка. О 12-й буде наступний випуск новин. Я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня і успішного робочого тижня.